Десятий день польські перевізники блокують українські вантажівки. Через протести поляків в очікуванні на кордоні понад 3,5 тисячі фур. У водіїв закінчуються продукти. Воду час від часу їм підвозять польська поліція. Українські перевізники готують гуманітарну допомогу своїм колегам по той бік кордону. Детальніше про ситуацію на прикордонні розкаже Христина Гашенко. З польського боку на в'їзд в Україну очікують понад 3600 вантажівок. Водіям у фурах доводиться жити більше тижня. Три пункти пропуску для великогабаритних вантажів заблоковані на в'їзд в Україну. Враховуючи те, що на Краківці та на Равіруські спостерігаються ускладнення у Русі, то більшість вантажівок все ж таки обрали перетин кордону саме у пункті пропуску Шегині. Там черга складає 1400 вантажівок, вона є найбільшою. І ми спільно з нашими польськими колегами та співробітниками митниці докладаємо зусиль, аби саме у пункті пропуску Шегині максимальна кількість вантажівок перетнула державний кордон. Водії, які перетнули кордон, виснажені тривалими чергами, діляться порадами для тих, хто планує їхати у Польщу. Хай хто мене чує, бачить, запасається водою, харчами, запасними трусами. Бо там ніхто нічого не дають, хіба ще польська поліція може води привезти. У чергах перевізники і на в'їзд до Польщі. На Волині під блокадою польських перевізників пункт пропуску Ягодин на Львівщині – Раваруська. Щоб потрапити водіям до ЄС, спочатку доводиться чекати у електронній черзі, а згодом і тут, на пункті пропуску. Чекає на проїзд і Григорій з Тернополя до Литви везе солодощі. Розповідає, в українській електронній черзі вже більше 10 днів. Електронні черзі відтерміновуються. Раніше було в мене в'їзд на шосту там з копійками, і було написано, що чергу скасовано там 16 листопада о 8-й годині. Тепер у мене пише, що чергу буде скасовано о 16:48. Вона відтерміновується. У Польщі протестувальники пропускають одну вантажівку на годину без черги, лише спецтранспорт та гуманітарна допомога. Десь машин 12 за ніч запустили. І я думав, що я заїду. Це ж просто жах і здівательство не тільки над шоферами, а взагалі над українцями іздівательство. Це ж в голову не вкладається. Тут війна. Скільки днів ще доведеться стояти на кордоні, українські водії не знають. Помідорки, тушонки, все везеться своє. Бо на наші зарплати багато не накупиш. Повернувшись в Україну, перевізники підраховують збитки. Олег Войт – власник фірми та водій. З Європи в Україну везе промислове обладнання. Один день простою контейнера коштує 75 євро. За 4 дні цього і ще плюс зі своєї кишені водіям на харчі солярка, бо тому що то постійно пального більше йде в черзі. Так, якщо в середньому брати на легко, думаю, євро 250-300 на машину. Через блокування зросли ціни на доставку вантажів, розповідають самі ж перевізники. Ціна піднялась десь порядка 0,4 євро, 0,5 євро на кілометр. Ну, немає машин. Як і що я робив в середньому 3 рейси, а зараз роблю один, мені треба якось фірму утримати, якусь заробітну плату заплатити, відрядження заплатити, матеріальні запчастини треба додати. І ринок регулює то. У польських перевізників вимоги незмінні, зокрема, повернути систему лімітів для українських фур. На цьому вони вкотре наголосили на попереджувальній акції протесту на словацько-українському кордоні. Ми тут, на місці. Будемо блокувати виїзд з України, щоб та черга була на цій стороні. Разом із колегами зі Словаччини відправили лист до Європейської комісії, щоб якнайшвидше повернути систему лімітів Україні. Перевізники кажуть, це знищить український ринок, оскільки ще й порти заблоковані. Нас хочуть поставити в цю саму ситуацію, в якій ми були до війни. Тобто, ми будемо мати обмежену квоту дозволів, які дозволять нашим автомобілям заїжджати на територію Польщі, скажімо так, до серпня місяця. Після цього на нашому ринку будуть працювати виключно і тільки польські перевізники. Ми це вже приходили, ми цього допустити не можемо. І в ніякому випадку ми не будемо на це погодитися. Кордони блокують польські перевізники, які раніше вантажі возили до Білорусі та Росії. Перевізники центральної Польщі, Західної України, навіть наших тут прикордонних місць, вони не дуже підтримують ту акцію.
якщо так розібратися. Польське ЗМПД, це без зв'язок міжнародних перевізників Польщі, теж не підтримує цієї акції, такої, будемо казати, так вони підтримують. Тобто, це, розумієте, робота служб відповідна і підібрали той контингент, який їм вигідно, їм не підпадає, вони то створюють. Допоки польські страйкарі продовжують акцію протесту, українські перевізники спільно із діаспорою у Польщі організовують продуктову допомогу для колег, які застрягли у чергах на кордоні. Зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.